Добрий день. Про все, що сталося в Україні та світі на цю годину, дивіться у фактах. Україна 30. Другий день форуму, де нині говорять про безпеку країни, присвятили питанням армії. Міністр оборони Андрій Таран запевнив, що тотальної мілітаризації не буде. Навпаки, Україна застосовуватиме превентивні, асиметричні та непрямі дії для запобігання ескалації воєнного конфлікту з Росією. Більше подробиць з безпекового форуму далі в сюжеті. Про те, що на передовій нині не йдеться. Росія після нещодавних навчань доволі кволо відводить війська від українських кордонів. Станом на сьогодні, за словами міністра оборони Андрія Тарана, відведено тільки 4 тисячі військових, а їх було понад 100 тисяч. Тож триває передислокація підрозділів російських збройних сил. Загроза збройної агресії залишається. Тим паче, що на вересень заплановані чергові російсько-білоруські навчання «Захід-2021». Саме на цей час прогнозують чергове скупчення військового контингенту – поблизу українського кордону та чергове загострення на фронті. На теперішній час відведена кількість військ становить десь біля 4 тисяч військовослужбовців. При цьому важливо відмітити, що на нашому північному кордоні з Російською Федерацією техніка залишається, відводяться лише війська. Чи техніка залишається, перекидання особового складу не становить значної складності. За словами українських представників спільного центру контролю та координації, російсько-окупаційні війська з нового року збільшили не лише кількість вогневих провокацій у бік наших армійців. Нині атакам піддаються і міжнародні спостерігачі. Кількість випадків, коли з непідконтрольних територій окупанти намагаються заглушити сигнал безпілотників ОБСЄ, нині дуже висока. Окрім того, здійснюються обстріли зі стрілецької зброї автомобілів спостерігачів. У нас є достовірна інформація про те, що і в Донецьку, і в Єнакієво, і в Горлівці, особливо в Донецьку, постійно працюють станції радіоелектронної боротьби Російської Федерації, які здійснюють глушіння безпілотних літальних сигналів безпілотних літальних апаратів над підконтрольною територією. Окрім того, окупанти видають усе так, ніби перешкоджають роботі місії саме українські військові. Тож щодня здійснюють десятки інформаційних атак проти ЗСУ. За словами командувача Збройними силами Руслана Хомчака, Україна робить усе, щоб протистояти противнику і на інформаційному фронті. Наша мета основна – дати правдиву, чесну, точну інформацію для суспільства, яка потім не буде використана в першу чергу п'ятою колоною і нашим ворогом. Вони ж моніторять все повністю. Наш простір інформаційний. І потім зразу видають, перекручують факти, видають в ефір для свого населення, наскільки все зле в Україні погано, і для проросійськи налаштованих особистостей в нашому суспільстві. Також під час форуму обговорювали шлях інтеграції ЗСУ та оборонного комплексу загалом в систему натовських стандартів. Завтра на форумі обговорять роботу МВС, стратегію кібербезпеки, безпеку кордонів та міграційні процеси. Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Обстріли та провокації з боку російсько-окупаційних військ на Донбасі не вщухають. У штабі операції Об'єднаних сил повідомили, що напередодні окупанти 8 разів порушили режим припинення вогню. Біля Новгородського бойовики били з мінометів, а наші позиції поблизу Новоселівки, Південного та Водяного терористи обстріляли з гранатометів різних систем. Наші захисники на ворожі обстріли відкрили вогонь у відповідь. Близький Схід на порозі війни. Ізраїль та Палестина увійшли в стадію серйозного протистояння. Загострення вже назвали найбільшим з 2014 року. Сторони почали стягувати військову техніку до кордонів і продовжують обмінюватися ракетними ударами. Схоже на спалахи феєрверків у нічному небі. Та насправді це перехоплення ракет системою захисту «Залізний купол». Майже 1000 снарядів запустили бойовики Хамасу з сектора Гази по ізраїльських містах. Більшість вдається знешкодити, та деякі ракети влучають у житлові райони. Вже вранці в ізраїльському місті Лод неподалік Тель-Авіва виявили жертв. В розбомбленому будинку знайшли тіла батька й доньки. Між арабськими та єврейськими жителями почалися сутички. Мер міста заявив про втрату контролю над ситуацією. Там запровадили надзвичайний стан. Погроми святинь і підпали автівок влаштовують і в інших містах. При
Приводом до нової хвилі загострення стало рішення суду про виселення кількох палестинських родин з району Східного Єрусалима. Арабів це обурило, мовляв, тепер можуть виселити й інших палестинців. Тоді почалися заворушення і сутички між ними та правоохоронцями на Храмовій горі. В ескалації конфлікту обидві сторони звинувачують одне одного та обмінюються погрозами. Ми перемогли в Єрусалимі. Між нами та Ізраїлем тепер новий баланс сил. Та якщо вони хочуть нової ескалації, протидія готова. Якщо вони знову простягатимуть руки до Єрусалима, протидія також готова. Хамас та ісламський джихад платять і будуть платити дуже високу ціну за свою войовничість. Вони заплатять своєю кров'ю. Армія Ізраїлю повідомила, що завдяки зусиллям розвідки вдалося ліквідувати двох лідерів Хамас, а ісламський рух зранку відновив атаки. Внаслідок обстрілів гинуть мирні жителі. Палестинська сторона повідомила про 35 жертв, сотні поранених, зруйновані будинки. Завал багатоповерхівки, де наче був офіс керівництва Хамас, зафіксували на відео. Ізраїльська влада каже, знищувала передусім терористів. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання. Це буде вже друге обговорення загострення конфлікту за останні три дні. Тим часом ізраїльські військові продовжили стягувати до кордону з сектором Гази танки і бронетехніку для захисту своєї держави. Анна Боль, Факти, ICTV. І повертаємося до України. За добу маємо понад 4,5 тисячі нових хворих на коронавірус. Госпіталізували 1349 людей. Померли 356, одужали майже 20 тисяч. Тим часом прем'єр-міністр сьогодні заявив, що невдовзі почнуть щепити тих, хто записався на вакцинацію через додаток «Дія». Це відбуватиметься по вихідних. Ковідну статистику по регіонах дивіться далі. Хворих більше, ніж учора, та все ж ситуація контрольована. Найбільше недужих у столиці – понад 600. На Рівненщині, Полтавщині, Донеччині та Харківщині – загалом понад 4,5 тисячі нових випадків ковід. Тож області, хоч переходять до помаранчевих та жовтих зон, знімають обмеження дуже поволі. Наприклад, у Рівному не відкрилися нічні клуби, а громадський транспорт возить стільки пасажирів, скільки у салоні сидячих місць. Зберігається той самий режим перевезення пасажирів в громадському транспорті. Ми дозволимо роботу атракціонів в парках та рекреаційних зонах відпочинку. На Харківщині, аби не спровокувати нового стрибка, вирішили відмовитись від масових останніх дзвоників. Чиновники рекомендують, аби класи збиралися окремо і лише на свіжому повітрі. А з вересня діти можуть знову повернутися до дистанційного навчання. Вчителів до цього вже готують. Прем'єр Денис Шмигаль на виїзному засіданні Кабміну у Чернігові заявив, спад захворюваності – це ефективна робота місцевих органів влади та можливостей, які дає адаптивний карантин. Нині ж влада думає, як забезпечити українців вакцинами. Світовий банк виділив на них 90 мільйонів гривень. До кінця року країна матиме 40 мільйонів доз. Нині тривають перемовини щодо контрактування на наступний рік. З'явилася надія на щеплення і у тих, хто зареєструвався через додаток «Дія». У вихідні відбуватиметься позачергова вакцинація тих, хто записався на щеплення через портал або застосунок «Дія». І, відповідно, думаю, що найближчим часом ці люди зможуть отримати запрошення та прийти до кабінетів щеплень. Та вакцин поки не вистачає. Приміром, у Львові прищепили понад 62 тисячі людей, а охочих щоденно більше, кажуть медики. Бажаючих відсоток насправді збільшується. Ми таку тенденцію бачимо протягом кількох днів. Зокрема, і в департамент скеровується велика кількість листів, зокрема, від організованих колективів, що дозволено. Це й не дивно, адже вірус чим далі, тим більш агресивний. Якщо вперше там було кілька випадків, які пройшли через реанімацію, в другу трошки більше, в третю хвилю дві треті хворих проходять через реанімацію. Це дуже великі цифри. А після активних свят не виключена й четверта хвиля. Ольга Чайко, Факти, ICTV. В Індії найскладніша ситуація з коронавірусом на планеті. Там за час пандемії вже зареєстрували понад 20 мільйонів хворих. Напередодні за добу майже 350 тисяч нових випадків. А от Європа вже відчуває результат масової вакцинації. У Франції нижня палата парламенту схвалила створення коронавірусних паспортів здоров'я. Цей документ дозволить відвідувати спортивні заходи, фестивалі, тематичні парки з великим скупченням людей. Паспорт отримають вакциновані проти коронавірусу або ті, хто має недавній негативний результат ПЛР-тесту, або ті, хто нещодавно одужав від ковід. Ініціатива почне діяти 9 червня. У Німеччині вже понад 27 мільйонів людей щеплено принаймні однією дозою вакцини, а ще 8 мільйонів німців імунізували двома дозами.
загрозами. Папа Римський Франциск перше за півроку провів зустріч з вірянами. Нагадаю, що тижневі аудієнції на площі Святого Петра скасували в листопаді, і нині понтифік щасливий, що може бачити обличчя своєї пастви. Борги з зарплати за поточний рік шахтарям виплатять найближчим днями. У Міністерстві енергетики повідомили, що відомство домовилося з Мінфіном про термінове погашення заборгованості. 836,5 мільйонів гривень мають надійти на рахунки вуглевидобувних підприємств найближчими днями. Минулого тижня шахтарям переказали понад 237 мільйонів. Попри це, сьогоднішні протести у Києві гірники не скасували. У профспілці кажуть, що на сьогодні шахтарям заборгували 1,5 мільярда гривень. Зокрема, мільярд з початку року. Також шахтарі вимагають встановити адекватну ціну на вугілля, зупинити імпорт з Росії та Білорусі і відкликати законопроект, що сприяють диктатурі роботодавця. У Львові представили законопроект про індустріальні парки, який нині готують до другого читання у Верховній Раді. Індустріальні парки – це аналог офісного центру, тільки для промислового виробництва. Зазвичай це ділянка землі промислового призначення, де є дороги, електрика, інженерні мережі. Потенційному інвестору тільки треба встановити обладнання і почати працювати. Якщо дивитися на карту промислової зони Сигнівка, ось тут відмічені ділянки Солт, це вже які продані, це 40, там близько 43 гектарів, і помаранчевим відмічені ті ділянки, які ще тут сьогодні є не реалізовані. Зона Сигнівка у Львові – це 100 гектарів землі промислового призначення зі зручною логістикою та підведеними комунікаціями, світлом і водою. Зараз підключають газопостачання. На це місто витратили 60 мільйонів і ще 120 мільйонів на дорожню інфраструктуру. Усе, щоб створити комфортні умови для потенційних інвесторів та будівництва підприємств на цій території. 40 гектарів земель уже куплені. Вклали 60, отримали вже 250, ще 250-300 отримуємо від продажі землі. І крім цього, щорічно мінімум 200 мільйонів, які будуть заходити як ПДФО до міського бюджету. Тому це вигідно, це якраз та річ, яку треба розвивати в Україні. Нині в Україні зареєстровано 48 індустріальних парків. Із них реально функціонують одиниці. Тим часом Польща, Туреччина, Угорщина успішно використовують індустріальні парки з метою економічного розвитку. Так, Угорщина формує майже третину свого ВВП. Причина успіху – фінансові та податкові стимули, які надає держава. В Україні є закон про індустріальні парки, та його треба суттєво вдосконалити. Перше – це компенсація підключення до мереж. Якщо в першому читанні були тільки електричні мережі і тільки 50%, то до другого читання це вже усі мережі і 100% компенсація. Друге – це компенсація відсоткових ставок по кредитам. Третє – це компенсація частки інвестицій, які були зроблені на території індустріальних парків. Львів – це єдиний в Україні успішно розвиває промислові зони. Та з державними стимулами і компенсаціями таких міст може бути значно більше, переконані нардепи. Для нас принципово є те, щоб нижня межа площі, на якій, можливо, згідно майбутнього закону, буде розвивати індустріальні парки, була саме 10 гектарів. Тому що такі площі можна знайти в майже будь-якому місці України. Автори законопроєкту очікують приросту прямих іноземних інвестицій на 7 мільярдів доларів, створення приблизно 50 тисяч робочих місць та зростання ВВП на 1,5-2% за найближчі 5 років. Треба лише, аби народні обранці проголосували за поправки у другому читанні. Мирослав Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти, ICTV. Без променевої терапії можуть залишитися онкохворі на Черкащині. Старе обладнання, яким нині користуються в обласному диспансері, вже виходить з ладу, а запчастин до нього немає. Та найгірше через спрацьованість і старість конструкції. Такі апарати опромінюють персонал і здорові органи хворих. Керівництво закладу вже з десяток років просить оновити обладнання, зокрема придбати лінійний прискорювач, але область зволікає. Вот тут фонит, ну поэтому мы вас дальше не запускаем, я-то тут стою, да. А вас, вы уже вот тут вот стоите, то вы в захищеній зоні. Фонить навіть, коли не працює. У цьому бункері радіологічного відділення онкодиспансеру майже 35-річний апарат опромінює пухлини за допомогою гамапроменів. Тут використовують радіоактивний ізотоп кобальт-60. Кожні 5,5 років його треба перезаряджати. Попередня заміна обійшлася обласному бюджету у 15 мільйонів гривень. Запчастин до нього не знайти, бо вже й заводу, де випускався, немає.
Он обеспечен тому, что он тут и головка, которая у нас урановая, и идет защита этого кобальта, постоянно идет опроминение. И тому, когда медперсонал опромінює пацієнтів, він отримає дози. Що у нас є індивідуальні дозіметри. А це новіший апарат чеський 2005 року випуску. Порівняно зі старим, менше опромінює здорові органи під час процедури. Основна задача при всіх от таких от процедурах, укладках, щоб на центр опухолі з різних полей можна було підвести запланірувану дозу. Закладу давно потрібен сучасний апарат, кажуть лікарі. Лінійний прискорювач. Він повністю комп'ютеризований, дає змогу опромінювати маленькі пухлини до 2 мм, чого не можна зробити на старому обладнанні. І головне – безпечніший. При роботі лінійного ускорителя немає загрози облучення персоналу. І уменьшається лучова нагрузка на самого пацієнта. Плюс він не потребує перезарядки істочників. У відділенні променевої терапії нині лікують 88 хворих. Пані Валентина щодня їздить сюди зі Сміли. Сьомий рік жінка бореться з раком. Я прийшла, піддаюся на руки медиків і все. І сподіваюся, що мені здається, в мене вже зараз є результат. Щороку понад 2000 хворих проходять тут опромінення. Почастішали випадки із задавнених стадій раку, каже керівник закладу. А для цього потрібна більш точна апаратура. Для лінійного прискорювача вже замовили проєкт спеціального бункера. Для будівництва треба 12 мільйонів 300 тисяч гривень. Плюс на сам апарат, залежно від моделі, від 60 до 110 мільйонів гривень. Для області така сума непідйомна. Не зарадить навіть лізинг. На жаль, сьогодні в область не спроможна виділити такі кошти. Інша модель – це концесія. Це умови, коли інвестор вкладається, а потім повертає ці кошти, використовуючи це обладнання. Повернути гроші планують за рахунок процедур, адже цього року держава вперше почала платити за лікування онкохворих. З 1 квітня цього року держава розділила тарифи. Якщо опромінюємо старими машинами – 35 тисяч за одного пролікованого хворого. Якщо опромінюємо на лінійному прискорювачі, це вже 54 тисячі. Втілення проєкту з оновлення техніки тепер залежить від обласних депутатів. Вони мають розглянути це питання найближчим часом на позачерговій сесії. Апаратура Черкащині дуже потрібна. Нині в області 41 тисяча онкохворих. І з кожним роком ця кількість зростає. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Сьогодні День медичної сестри. Щодня, особливо в умовах пандемії коронавірусу, ці люди працюють, наражаючи себе на небезпеку. Саме медсестра є правою рукою лікаря. Вона може все – надати першу допомогу, асистувати в операційній, ночами доглядати хворих, а інколи й добрим словом заспокоїти. Недарма медсестер називають янголами в білих халатах. Приходимо тут, верхню одежду знімаємо, переодіваємося. Потім, коли ми з зони виходимо, ми це все знімаємо. Медсестра Людмила готується до роботи. Проте епідемічний костюм замість білого халату – вже звична справа. Терапевтичне відділення, в якому жінка пропрацювала понад 30 років, нині в епіцентрі коронавірусу. У четвертій лікарні Києва приймають інфікованих пацієнтів. Не приховує, на початку було страшно. Тому що це була неізвісність, це боялі всі заразитися самі, тобто у всіх сім'ї, у всіх дітей. Зараз вже привикли. Серед обов'язків медсестри нічого не змінилося. Щоденні крапельниці, уколи. Єдине, що додалося – робота з киснем. У нас є кислородні точки і просто підключити, контролювати водичку в цих балончиках. Тобто, в принципі, а так робота та ж. У період пандемії роботи додалося понад норму. Аби обійти усіх пацієнтів, іноді потрібно було понад 3 години. У такому вбранні це неабияке випробування. Жарко, от я вже в саму. Коли було повне відділення, да, було тяжело. Сутки практично відходили, тому що все время на ногах, да. Зараз вже трохи полегше. Тут у нас є кисень. Кисень наповнює 2 балони. А це Наталя Ангел. Каже, люди часто дивуються, що прізвище так влучно відповідає професії. Медсестра за фахом вже 7-й рік працює фельдшером швидкої. Навіть запитують, чи є у вас крила. Нині роботи побільшало. Окрім звичних викликів, щодня мають з десяток ковідних пацієнтів.
бувають такі випадки, що приїжджаєш і люди задихаються. Такі бувають пневмонія, що дуже важко. Та на роботу жінка не нарікає, запевняє, впораються з будь-яким навантаженням, аби лише самі пацієнти не наражали бригади швидких на небезпеку. Ти їдеш в квартиру, ти не знаєш, до якої ти людини їдеш. Іноді і хамлять на виклику, і б'ють, і з ножами кидають. Це різні бувають виклики. І закривають в квартирі, тому так от страшно. Як ваше самопочуття? Прекрасно. Голова не болить? Ні. Медсестра у пологовому не просто медпрацівник, а іноді психолог для пацієнтів, переконує Наталя. Вона тут працює вже 20 років. Вони питають мене, як ви народжували, поділіться з нами. Ось, і я дуже часто це розповідаю, як я народжувала. Я в іншій професії себе не бачу. Це при тому, що жінка має вищу освіту за фахом фармацевт. Питання, чи хочу я бути фармацевтом? Ні. Ну, це точно ні, бо я акушерка, я звикла до цього. Самі ж пацієнти дивуються витримці медсестер, бо ті, відчергувавши зміну у 24 години, іноді й без сну мусять бути уважними. У них може бути цілий день там з 8 ранку до 8 вечора вони працюють, а потім ще й наступного ранку вони знову приходять, заводять в палату, питають, як ми себе почуваємо, чи все добре. Наші героїні визнають, якби відмотати час назад, свій вибір професії не змінили б. Єдине, про що мріють – гідні зарплати. Хоча б на рівні з надбавками за роботу під час пандемії. Якщо раніше ті, скільки там, 4-5 тисяч, то ну, ви ж самі розумієте, що це за зарплата. Зараз, звісно, в кілька разів більше, і це дуже відчутно. Наталія Жуковська та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Сьогодні українському всесвітньо відомому художнику Івану Марчуку 85 років. Він давно потрапив до рейтингу 100 геніїв сучасності, який уклала британська газета «Daily Telegraph». Народився на Тернопільщині, з дитинства малював. У його доробку кілька тисяч картин, на щастя, поки що більшість з них в Україні. До ювілею художника в Музеї історії Києва відкрилася виставка «Я єсмь». Приємно бачити, як один із всесвітньо визнаних художників крокує київськими вулицями. Я ще думаю, що як музей. Добре, дякую. Спочатку до майстерні в центрі столиці, а потім Іван Марчук вирушить до Музею історії Києва. Там до його 85-річчя відкрилась виставка «Я єсмь». А ось і він сам. Трошки так. В експозиції понад 100 картин Марчука. Представлені роботи майже з усіх його серій, починаючи з 1972-го. Єдина така насолода в нашому житті, розумієте, такому нужденному, старозденному, прийти і хоч на годинку-дві відключитися від того всього, розумієте, і поринути зовсім інший світ. Роботи з колекції самого художника Марчук рідко продає. Каже, з ними йому добре живеться. Кілька картин з приватних колекцій і подарунки музеям. Зокрема, ось цей автопортрет 1984 року з фондів Національного художнього музею, який давно не бачили глядачі. Кожен відчує своє. От постоє і що, хтось навіть своє життя уявить. Скільки всього було. Вони не розраховані на легке сприйняття. Вони спонукають думати. Покинуті сільські хати в різну пору дня, навесні чи взимку, однаково пробирають до сліз. Вони хоч і порожні, та в них залишився дух людський. В Києві населення то на 90% всі родилися в селі. От. І зараз ці села стоять, навіть за кордоном українці, де я був, в Литві, в Німеччині, в Франції. Плакали, коли дивилися ці картини, я їм давав трошки ностальгії. Унікальний авторський стиль Марчука – плентанізм від слова «плентатись», «плести». Тонесенькі мазки переплітаються і створюють неповторну гру світла і тіней – ранку, заходу сонця і місячного сяєва чи весняного світла. Марчука досягається світіння виключно за рахунок технічних прийомів, за рахунок того, що кожна картина створюється із тоненьких ліній, дають оці ефекти і снігу, і сонця, і місяця. Ось портрет українського авіаконструктора Олега Антонова в стилі гіперреалізму. Є й картини-загадки, де не одразу виринає задум художника. Та всі роботи живі, тому й дивитися на них треба лише вживу. Масло, картини, вони грають, вони живуть тет-а-тет з людиною, вони спілкуються з людиною. Як ніби заходиш до бабусі і бачиш от просто реальні ці рослини і цю землю, і прям запах землі цієї відчуваєш. Із доробком у 5 тисяч картин Іван Марчук багато років сподівався на музей, який обіцяли можновладці. Але поки галереї немає. Разом із художником музей чекають і глядачі. Дуже просто волію і вболіваю за те, що
нарешті це здійсниться, так? І ми будемо ходити, дивитись його полотна у нас, у Києві, а не, упаси Господи, доведеться їхати в Чикаго, щоб подивитись на його творчість. Іванові Марчуку сьогодні 85. Рецепт його довголіття простий. Я жінки не маю і харчуюся їм не смачну їжу, а корисну. І живу по чорному календару. Я вранці встаю раненько, в 7 годині я йду в майстерню. Захоплені очі глядачів для Івана Марчука – найкраща мотивація – творити ще. Тож у вас є шанс примножити колекцію художника, відвідавши виставку до 23 травня. Олена Астахова, Роман Щербаков, Ольга Чайко. Факти ICTV. У Львові за аншлагом пройшов концерт лідера легендарного гурту «Машина времени» Андрія Макаревича. Він презентував ексклюзивну програму і виступав із джазовим проєктом «Просто небо». Зі сцени лунали як нові композиції, так і хіти. Через карантин на концерт змогли потрапити лише 700 глядачів. Прийшли не тільки ті, хто виріс на його піснях, а й чимало молоді, яка теж захоплюється творчістю російського музиканта, особливо через його проукраїнські погляди. Макаревич вважає агресію Росії проти України національною ганьбою. Гастролі розпочалися кілька днів тому, він вже побував у кількох західних областях і залишився приємно вражений чистотою міст, красою архітектури та інфраструктурою. Наступні концерти Макаревича відбудуться у Черкасах, Полтаві та Дніпрі. Перекресток семи дорог, вот я. Мені насамперед Макаревич дуже імпонує як персона, як особистість. Мої батьки слухали ще на касетах, і я пам'ятаю ці пісні, і відповідно в дорослому віці продовжила слухати. Це жива легенда, це великий друг України. Я рахую, це єдина людина, можливо, одна з небагатьох, яка підтримала Україну. Про розвиток подій 18:45, тож гарного дня і до зустрічі.